Якось продовжуємо подорож по Сколівському районі. Що тепер ОТГ, це фортеця Тустань. Багато людей її вже знають, відвідують. Багато палаток різних. Є що поїсти, є де прогулятися. Я тут багато разів бував. Ну, за останні роки багато що змінилося в смислі такого соціальної сторони. Дуже багато людей тут прибуває, тому відповідно розвивається. Але я про інше, про цю фортецю хочу трішки зазнати. Зараз поспішаю, але десь буду ще зніму щось, поговоримо. Підемо власне на саму фортецю. Про неї багато описано. Але зараз дуже красивий момент такий, що весна. І ось там зелені ці дерева між ялинами. Тут білі квітучі дерева. Чи то сакури, чи то черешні, тут і не знаю точно, але створюють такий доволі живописний пейзаж, красивий і приємно прогулятися, свіже повітря, не жарко і не холодно. Ось так вона красиво виглядає. Дуже багато відвідувачів, дуже багато автобусів бачив там, туристів багато, хоча сьогодні у нас, здається, четвер, не вихідні. Так що майте на увазі, якщо є можливість, краще в вихідні не приїжджати, бо все-таки забагато народу. Ось тепер я трішки повернуся і побачимо, що тут діється. Ось такий краєвид позаду мене. Це Вікторія наближається. Вона тут тільки в другий раз, попри те, що жила близько. Я кажу, багато разів був. Ось там в долині білими буквами написано Тустань. Ту, то тут стань, означає, щоб ви знали. Ту. У нас давні часи більше люди вживали коротші форми навіть, чим тепер. Я, чесно кажучи, зараз так трошки перейду. Хотів би відновити деякі більш коротші форми. І вони трапляються в назвах. Просто такі життєві такі звороти. Простіші, коротше. Так, я, здається, вежу загубив. Сонечко світить, я мало що бачу. Ось, ну ще трошки пройдемося. Красиво. Такі палатки. Ще тут знову найближче світ подарунків, скеля. Тут смачно можна поїсти. Я, до речі, теж користувався послугами. Так, ну добре, трошки вийде дощ, але хочу пройтись ось так. Не припиняти писати. Цікаві дерева, вони приваблюють на фоні такого сірого каменю. Ну, трішки сонечко нам так не світить на саму фортецю. Але, може, з другого боку вона така виглядає глибока така. О, сонечко появилося. Чудово. Глибока така, важка. Краса. Тепер ми зловили її. Так, ну ось тут такі є інформативні стенди. Ну, багато всього. Дійсно, кілька років не був і не знав, що стільки всього багато. Ось тепер відкрилась фортеця всі свої красі. Свічена сонечко. Ну, тут доволі тихо, до речі. Не знаю, там багато автобусів. Здавалося, що не пройти. Ну, тут є маршрут, сьогодні я не піду, тут є маршрут. В гори там, по скелях. Я ходив, лазив, десь ще приїду іншим разом. Трохи втомився сьогодні. Така подорож тривала в різних місцях, тому десь як буде можливість, я ще прогуляюся і зніму той маршрут досконало по горах. По тих скелях, точніше. Ось праворуч відкрилася ще така велика скеля. Я там теж бував з того боку. З того боку, до речі, дуже чудово видно скелю, так якби на віддалі, ландшафтно. Ну, сьогодні не вдасться піти, трошки маємо обмаль часу.
я потраплю на якісь фотографії, можливо, може гляну. І це буде супер. Її би добре і малювати. Ну, більш живописно вона виглядає, ну, десь весною, можливо, іноді, але все-таки восени. Ну, сама скеля, от зараз чудово. Освічена, файна. Все зрозуміло, рельєф, читається добре. Отож, будьмо на зв'язку.